Засвіти в серцях наших, Владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі, бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час з'явився Ісус своїм учням, воскресши з мертвих, і каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж отці?» Той йому відповів: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе», каже йому Ісус, «паси мої ягнята». І знову вдруге каже до нього: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» Відповідає йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». І мовив йому: «Паси мої вівці». Тоді він утретє йому каже: «Симоне Йонин, чи любиш мене?» Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене, і каже йому: «Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе». Каже йому Ісус: «Паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперізувався сам і ходив, куди сам хотів, а як постарієшся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не хочеш». Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши це, сказав йому Ісус: «Іди за мною». Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, і який під час вечері схилився був йому на груди і спитав: «Господи, хто той, що тебе зрадить?» Побачивши його, Петро каже Ісусові: «Господи, а цей що?» Каже до нього Ісус: «Якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». І розійшлося це слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише: «Так, якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того?» Це той учень, який про це свідчить, і який написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записане кожне зокрема, гадаю, що й самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Сьогоднішнє Євангеліє завершує усі чотири Євангелії, які маємо у Новому Завіті. Здається, що неначе цим словом, цим останнім «Амінь» закривається історія присутності Ісуса між своїми учнями. Хоча насправді знаємо, що наступає інший час. Час, до якого, про який говорив Ісус, який був на той момент пророцтвом залишитися в Єрусалимі, поки не приймуть силу з висоти, поки Святий Дух не зійде і не намастить їх, щоб проголошували Слово всюди і буде їх супроводжувати. В сьогоднішньому слові чуємо це запитання Ісуса до Петра: чи любиш мене? Чуємо також відповідь, якою Петро намагається неначе ще раз потвердити свої приятельські почування до учителя. Бачимо також, як Ісус кожного разу, в кожному запитанні сходить до цього рівня апостола Петра, до цієї любові, яка не є безкорисливою, але яка ще є, яка шукає ще користі. Але бачимо, що Ісус не затримується також на простому визнанні: «Так, люблю тебе». Але відразу запрошує апостола Петра показати цю любов у турботі за паству, за овець, яких Христос йому дає. Бо любов – це не є декларації, це не є гарні слова, це не є вишукані метафори. Любов – це є конкретна щоденна праця. Тому відразу після визнання Петра Ісус запрошує і показує апостолові, де має показати конкретно, як любить Ісуса, де має цю любов проявити і любити цією любов'ю тих, кому Ісус йому віряє. Ще інше також маємо слово,
який Ісус говорить до Петра, коли він з цікавості запитує за Йоанна, а що він? Так дуже часто ми замість того, щоб виконувати нашу місію, повірене нам завдання, дивимося також на інших, тих, хто є поруч нас. І вже неначе не смакуємо те, до чого Господь нас покликав. Тому Ісус каже, ти роби те, що до тебе належить, те, до чого ти є покликаний. Господи Ісусе, дай також, щоб і наша любов до Тебе не була просто словами. Дай, щоб вона, наша любов до Тебе була нашою щоденністю, нашою працею, нашою вірністю в праці, нашою вірністю нашим обов'язкам, нашому слову. Дай, щоб ми про любов до Тебе говорили прикладом нашого життя, нашим вмінням терпіти, приймати терпіння, нашими розчаруваннями. Допоможи нам, Господи, в цих обставинах нашого життя продовжувати казати, що любимо Тебе і з любові до Тебе усе приймаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.